Зої Салдані обійшла Скарлетт Йоханссон і стала найкасовішою акторкою в історії світового прокату, зібравши загально 15,5 мільярдів доларів за свої проекти. А також вона єдина акторка, яка зіграла одразу в 4 фільмах з касовим збором більше 2 мільярдів доларів. І весь цей меджик для Зої почався, а вже ж з «Аватару». Коли Зої йшла на прослуховування, вона не зовсім навіть розуміла, хто її персонаж. Її агент сказав, що вона принцеса-воїн, робот і живе в джунглях. А на прослуховуванні просили лазити по меблях, робити колесо і ричати. Але все це недорозуміння не завадило їй показати себе як найкраще, об'єднавши у собі силу і тендітність. They attacked me. How am I the bad guy? Your fault. You're like a child making noise, not knowing what to do. І вже за декілька тижнів сам Джеймс Кемерон запросив її у проект на роль Нейтірі. Сама актриса вважає, що отримала роль завдяки досвіду в танцях, бо роль вимагала гарної фізичної форми. Сьогодні вже ні, мені 47. Джеймс просить запригнути на того банші і прокатитись. Мені треба 30 хвилин, щоб розігріти стегна. Процес підготовки і участь в проєкті Зої називає освітою, яку вона не мала змоги отримати. А технологію захоплення руху найкращою для акторів, бо є лише ти, твоя гра, взаємодія з іншими акторами і мінімум відволікаючих факторів, таких як довгі очікування на декорації, налаштування світла між дублями, нанесення гриму, якого у випадку з «Аватаром» було би багато. Але що Зої вважає найголовнішим, ти не хвилюєшся, чи відіграла ти на камеру, чи ні, бо камера повсюду, куди б ти не пішов і що б ти не робив. Це така собі гра, як у дитинстві, і Зої заради цього і вирішила стати актрисою, щоб не потрібно було дорослішати. Взагалі, робота з motion capture дуже нагадує акторські курси, де ти воїн, а твій друг – кінь. Працюючи над «Аватаром», Кемерон хотів створити справді іншу цивілізацію, бо в багатьох фільмах прибульці виглядають інакше, але рухаються як люди. Тому перше і основне актори вчились грації Наві. М'які плавні рухи, натхнені трохи мавпами, трохи гепардами, але все ж унікальні у своєму роді. Акторам довелося навчитись бігати як Наві, а Зої спочатку навчитись бігати як люди. Коли вона вперше побігла в кадрі, реакція Кемерона була приблизно така. Що то було? Я біжала? Це не біг. Тобі доведеться навчитись бігати. Просто по життю я була зайнята балетом, і все, що може якось пошкодити коліна, ти просто не робиш. Тож так, я не вміла бігати. Метод – це найпопулярніша акторська техніка, де актор використовує власний емоційний досвід для створення реалістичного образу. Коли ти граєш когось, хто не з твоєї планети, і ти граєш його у напівпустій студії, дуже складно зрозуміти, а що взагалі необхідно робити. Тож до початку знімального процесу Кемерон вивіз головних героїв на 3 дні в джунглі на Гаваях. Дуже в його стилі. Вдягнені в костюми своїх героїв, вони розпалювали багаття, готували рибу, бігали босоніж і намагались жити племенним життям. Було би дуже романтично, якщо б на ніч вони також залишались в джунглях, але на ніч вони йшли в Four Seasons. Стрільба з лука – це наступний невід'ємний атрибут Нейтірі. Зої лівша, так само як і Джеймс Кемерон і Сем Вортінгтон. Тож цей факт був сприйнятий як поклик до дії зробити всіх Наві лівшами. Також, щоб додати відзнаку від людей і підкреслити, що Наві мають 4 пальці, вони вирішили стріляти, тримаючи лук навпаки, ось таким чином. Інструкторами із стрільби були олімпійські чемпіони, і вони були впевнені, що стрільба таким чином неможлива. І я такий, справді? Не можемо? Йди зі мною. Тож я взяв лук, обійшов студію і влучив. І він сказав: «Оу, ти все ж таки можеш стріляти з лука таким чином». Але я багато практикувався до цього. Ну і з тим вистрілом мені пощастило. До цього дня Зої може стріляти лише як Наві. Професійна звичка. Були також уроки верхової їзди і справжні коні на майданчику, яких так само використовували для захвату руху. Мова Наві – це інша дуже обширна тема. У 2005 році лінгвіст Пол Фромер почав працювати над створенням мови, і на момент зйомок в 2007-му мова вже налічувала близько 1000 слів. На сьогодні мова Наві має близько 2000 слів. Оскільки Нейтірі говорять мовою Наві у фільмі найбільше, саме Зої стала орієнтиром акценту для інших. Нарі.
Другий аватар Шлях води. Для його зйомок побудували величезний басейн на 3 мільйони 400 тисяч літрів води і глибиною у 8,5 метрів. Зйомка з аквалангом була неможлива через те, що motion capture система не відрізняє бульбашки від трекерів, тому актори мали навчитись затримувати дихання. Вони майже рік працювали з найкращими інструкторами, отримуючи ліцензії скуба-дайвінгу і фрі-дайвінгу. За цей час Зої отримала свій найкращий результат у 5 хвилин. У 2017-му, коли ми багато тренувалися. А рекорд серед акторів встановила Кейт Уінслет, пробувши під водою 7 хвилин 14 секунд. До речі, новий світовий рекорд затримки дихання було поставлене у 2025 році, і він становить 29 хвилин і 3 секунди. Щоб актори могли довше перебувати під водою, перед зануренням вони дихали повітрям із підвищеною концентрацією кисню від 50 до 80%. Для порівняння у звичайному повітрі, яким ми з вами дихаємо щодня, близько 21%. А для прискорення руху актори використовували спеціальне обладнання і так само підводні скутери для імітування морських створінь. Дайвінг – це завжди про спокій, про уповільнення, про розслаблення. І саме таке відчуття я отримала від другої частини. Окрім сцен битви. Але «Шлях води» – мій улюблений фільм з 3. На момент зйомок другої частини її дітям було лише кілька років. І кожен день далеко від них давався непросто. Але саме цей страх і тривога за дітей допомогли їй глибше відчути Нейтірі і перетворити особисті переживання у акторську емоцію. Зої має близнюків, яким наразі вже по 12 років, і ще молодшого хлопчика, якому 10. І на сьогодні ніхто з них не бачив ні одну частину з «Аватару», бо самі вважають, що не готові. «Аватар 3. Вогонь і попіл». У цій частині для Зої не було нових фізичних викликів, але все ж вона була для неї найскладнішою. Переживаючи радість батьківства, Зої мала приходити на майданчик і занурюватись у скорботу і біль втрати дитини. Ти не хочеш проходити через це навіть в уявному світі. Сем Вортінгтон і Джеймс Кемерон так само батьки. Тож, як команда, вони нескінченно проговорювали, як будуть проживати це. У нас були ідеї, як ми, на нашу думку, маємо скорбувати. А жінки, яких я бачила у ситуації втрати дитини, і їх реакція зазвичай просто не має сенсу. Вони видають якісь горлові звуки, і я можу зіграти це, або це те, що я бачила. І я пам'ятаю, він сказав, ну тоді йди за цим. Зої назвала Нейтірі расисткою. Вона втратила від рук людей забагато. Вона не хоче їх приймати чи розуміти, але закохується в одного з них. І «Вогонь і попіл» для Нейтірі саме про цю внутрішню трансформацію, на яку їй довелось піти заради дітей і сім'ї. Поділіться в коментарях, які із цих фактів були неочікувані і яка частина «Аватару» вам подобається найбільше. Вай Натікаме. Що мовою Наві «Я тебе бачу».